1 липня 2018 року, місто Тернопіль. Перш за все, від імені громадської організації учасників АТО Галичини хотіла звернутися до президента України, до голови Верховної Ради України, до прем'єр-міністра України. Не забувайте про те, що в Росії на сьогоднішній день, по останніх даних, перебуває понад 5 тисяч українських ув'язнених. З них більше 60 – це політв'язні. Це ті люди, котрі з 2014 року виступали проти анексії Криму. Це ті громадські діячі, це наші співвітчизники, наші патріоти, котрі знали ризик, йшли на нього в ім'я нашої держави. На сьогоднішній день ми підтримуємо всеукраїнську акцію щодо визволення наших політв'язнів. Це і Сінцов та багато інших. Влада, ми звертаємося до вас. Пришвидшуйте процес переговорів з Російською Федерацією. Розпочинайте спілкування на найближчому засіданні Ради Європи, Європарламенту, щодо засудження утримання наших політв'язнів у Росії. На сьогоднішній день наші політв'язні отримали побільше, ніж 10 років строгих режимів перебування в колоніях Росії. Ми розуміємо, що наші політв'язні оголосили голодування. І ми всі розуміємо, що вони до кінця своїх термінів відбування і можуть не дожити. Тому, українці, єднаємось, підтримуємо наших побратимів, звертаємось до влади, вимагаємо звільнення наших політв'язнів, наших українців, наших співвітчизників. Коли ми разом, ми сила, виходимо, говоримо і вимагаємо. Сінцов та багато інших, ми з вами душею і серцем. Ми віримо, що ви до нас повернетесь. Голова міської організації ветеранів АТО Гайдко Дмитро. Зважаючи на те, якими методами воює влада Росії, ми розуміємо, що будь-хто з нас в будь-який момент може бути викрадений і незаконно вивезений, засуджений в Росії. Ми вимагаємо від української влади захищати своїх громадян, які знаходяться в Росії, які засуджені за політичними статтями. Вимагаємо дотримувати безпеки наших громадян на території Росії і повернення всіх додому. Вимагаємо пришвидшити процес повернення наших громадян додому. Володимир Патришин, Національний корпус Тернопільщини. Національний корпус вимагає від української влади зробити всі міри, прийняти всі міри, можливі тиски, дипломатичні чи інші якісь методи впливу для того, щоб звільнити всіх політв'язнів українців, які знаходяться на території нашого ворога Росії. Волю Сенцова, волю всім політв'язнів. Слава Україні! Героям!